Перед міською радою у центрі ЧОПа натовп людей. Містяни прийшли підтримати мера, адже не вірять, що Валерій Самардак брав хабара. Ми не віримо в це. Навіть моя донька не вірить. Ніколи. От нехай мені тут застрелять. Ні, в кої случаї не можна. Це чесніший чоловік. В мозгах. Он, я говорю, за год зробив більше, ніж всі мери за 20 років, який перед ним був 10 років. Ні, прекрасна людина Валера був. Так. Завжди допомагав. Просиш, зробити обов'язково. Прекрасна людина. Понад 2000 підписів на підтримку Чопського міського голови зібрали активісти. На виборах 2015 року за нього проголосувало 1500 чоловік. А це означає, що наш міський голова має довіру. Це говорить про те, що всі ми, більшість, віримо у несправедливість, віримо у те, що підстава для нашого міського голови – це є грязна робота. Категорично просто не приймаю эту утку, которая была заброшена очень мощной волной во все средства массовой информации, чтобы доказать, что наш мэр не хабарник. Вчера инициативная группа была в апелляционном суде, значит, где рассматривался вопрос о самой заставе. Вот. И, к сожалению, суд не состоялся по одной простой причине, потому что судья межрайонного суда не выготовила решение суда, то есть она озвучить его озвучила, благодаря тому, что она озвучила, человека закрыли. Наразі Валерій Самардак перебуває під вартою, адже не зміг внести заставу 1 000 000 гривень. Які суми назначають міністрам, назначають ворогам України, які сидять на самому верху і ворують мільярдами по ділу. В суд першої інстанції не було предоставлено ні звукозаписей, на которых мэр вымогал бы деньги, ни каких-то других договоренностей. Есть только показания одного человека, который утверждает, что у него вымогали денег. Этот человек не имеет идеальной репутации. Нагадаємо, ввечері 30 травня Чопського міського голову разом із двома спільниками, архітектором та посередником, затримали на отриманні хабара у розмірі $3000. Безпосередній учасник тих подій розповів свою версію, як усе було. Людина вже була наперед запланована, проінформована. І так сталося, що перші 26 тисяч допомоги, яку він надав, ця допомога дійшла до наших футболістів. Але вони цього не знали. Вони думали, що ці гроші пішли меру. Вони думали, що ці гроші забрав я. І вони вирішили ще додати. І коли вони принесли ще 50 тисяч, і коли я вже йому запропонував, що на сьогоднішній день команда розрахована і по преміальних, і тому подібне, коли я запропонував, що ці гроші потрібно поставити на рахунок, то зразу відбулося подла, грязна їхня дія. Вони зразу перекрили двері в міську раду, щоб у мене не було доступу до банку. І так затримали. Якщо вам принесуть допомогу, це що, буде вважатись хабарем? 13 червня відбудеться судове засідання. Поки Феміда буде вирішувати, чи винний Валерій Самардак, люди вже направили звернення на підтримку мера до правоохоронних органів, губернатора, президента. Паралельно збирають гроші на заставу, аби міський голова вийшов із СІЗО.